Всім привіт! Заздалегідь вибачаюся за мою таку ломану каряву українську. Просто коли мене запитують українською мовою, я намагаюся відповідати також українською. Але мені дуже важко. Так, щодо цього питання, то я не можу вам гарантувати і розказати, як саме у вас все пройде, скільки часу буде потрібно для того, щоб ви від першого етапу добралися до третього. Я не можу цього сказати, тому що у всіх все індивідуально. Тобто ми знаходилися в цьому лагері 3 дні, а деякі там жили і 3 тижні. Ось. Треба настроїти себе на гарний лад, зрозуміти, для чого це вам потрібно і від чого ви біжите, і з цими думками вам буде легше там перебувати. Все не так страшно, як кажеться, чесно. Також такі вам така порада, коли ви приїдете туди, то ви кажіть про свої проблеми, розкажіть про те, що дитина там важко їй буде серед чужих людей. На території цього лагеря є окремі загрожені такі кімнати, в яких чаще всього сілять дітей і людей з інвалідністю. Також там багатодітних сімей, я бачила, там теж селять. І ще на території цього лагерю є окрема територія, на якій розташовані такі бокси, прям кімнати з окремим туалетом і душем, на 4, якщо я не помиляюсь, на 4 людини. Там чаще всього сілять людей, які приїхали з тваринками, або хворих людей, ну а також, я думаю, і сілять людей з певними вадами. Ну там сходинки, там двоповерхові, якщо я не помиляюсь, ці контейнери. В общем, єдине, що вам треба, це не чекати, що вам зроблять і вам щось дадуть, і вам принесуть. Ви самі говоріть про свої проблеми, про свої бажання. Ну, це навіть не бажання, так, як перевести. Ну, потреби, що дитина не може знаходитися, їй важко. Тут, в Норвегії, до дітей ставлення дуже гарне. Тут діти взагалі на першому місці, а для них тут взагалі рай. Тобто, що касаємо дітей, я думаю, вони підуть на зустріч і поселять вас в окремі такі кімнатки. Що касаємо до сокращення цього періоду, я не можу сказати чесно. Я не знаю, по якому принципу вони от відправляють людей. Я знаю точно, що там потрібно пройти флюорографію, пройти там загальний такий інструктаж. І чим швидше ви це все зробите, тим швидше ви поїдете на другий етап. Тобто ми приїхали ночі і утром пішли зробили цю флюорографію. На наступний день були результати, я так, якщо я не помиляюсь. От. І вже на третій день ми поїхали до другого етапу. Нам дуже пощастило, що ми попали в отель з трьохразовим харчуванням. Там були візочки новенькі, коляски. Тобто дуже Норвегія дуже допомагає українцям, дуже. Я просто на кожному кроці дивуюсь цьому. Так що саме важливо оця ось, як сказати, найважливіший шаг – це зробити перший крок і наважитись поїхати. А коли ви приїдете до Норвегії, я думаю, все буде добре. Тут дуже гарно і дуже гарне ставлення до всіх людей. Так що хай щастить, всього вам доброго. І якщо є питання, залишайте в коментарях, я буду намагатися відповідати на всі питання. Щодо питань, забула ще відповісти, можливо, жити не в лагері, а там десь в іншому місці. Чесно, я не знаю. Я просто чула, що зараз практично всіх везуть в роде. Тобто, по-любому, треба буде пройти цей етап роде. Навіть ті, хто раніше летіли до Бергену і їх селили в отель Сканді, то зараз із Бергену теж деяких везуть в роде. Не знаю, чесно, я не знаю і не можу відповісти на це питання. Але є сайт udi.no, на якому ви можете почитати всю інформацію. І там, якщо я не помиляюсь, там можна задати питання. Так що продивіться цю інформацію, можливо, щось там знайдете відповіді на свої питання. Посилання на цей сайт я залишу в описі під відео. Ну і думаю, хоч трішечки я відповіла на ваше питання.